поединок того, матча, поле, поднимал. Є передача, але немає удару і добування, є момент, удар, забуває, забуває. В цьому моменті футболіст Олі Роуд, у нас номер. Сергій Воскресенський на третій хвилині, на другій хвилині, у гравець Олі Роуд. Ну, можна віддати передачу, Олєр в атаці, передача на Дарана була. Постріли, забувати, не забувай, добування знову не забуває. А тут момент і футболістів Олєру, втрата м'яча, в м'яч зіграв. Гравець, удари, добування буде, ні, була. Шевич прохопив м'яч, може віддати на Дарана, ні, вийшов, о, дійкою, давай. В цьому моменті футболіст на Матадору, і тепер вже Олєр в атаці. Атака від футболістів Олєра. Ну що ж, другий тайм доволі непоганий. Йо-йо-йо-йо! Атаку футболісту Олєру. Спроба зараз забити. Непоганий удар з лівої. Стійко. Непогано. Розіграли. Матадору удар не забуває в цьому моменті. Гора, перехоплення, можна віддати передачу і тут. Забити, є гол. Забиває. Олєру. Дайте номер. Віктору, Віктор Лошевич! Не забуває. Дати продачу, але вирішився.